Лицар загадок. Ірландська казка. Колись був король на ім'я Ардан, король усього Албанна, чия перша дружина померла. Через деякий час він одружився вдруге, і у короля було двоє синів, по одному від кожної королеви. Двоє хлопців були дуже близькі, але нова королева ревнувала першого сина короля. Вона знала, що її власний син не успадкує королівство, і тому вона задумала вбити старшого сина. Двічі королева замовляла отруйний напій для старшого сина, і двічі власний син, почувши її накази, попереджав брата. Тоді старший син сказав своєму братові: «Я довго не проживу, якщо я тут залишуся, мені буде краще піти». І тому два брати вирішили піти разом. Вони взяли отруйний напій матері в пляшку, і незабаром старший син сказав: «Можливо, це не отрута? Давай спробуємо на моєму коні». Вони дали отруту коневі, і той перекинувся і помер. «Ну, все-таки вона була втомленою старою придиркою», – сказав старший брат. «Її час минув. Давай спробуємо напій на твоєму коні». Так вони і зробили, і кінь помер. Брати вирішили здерти з коня шкіру, щоб зробити ковдру, щоб зігрітися. Під час цього 12 кроків полетіли, щоб поласувати тушею. Але птахи загинули від отруєння м'ясом. Брати забрали з собою мертвих птахів і знайшли пекаря. Вони попросили його зробити 12 пирогів із м'яса воронів і взяли їх у дорогу. Однієї ночі на братів напали 24 розбійники. «Дайте нам свої гроші!» – вимагали злодії. «У нас немає грошей», – сказали брати. «Все, що у нас є, це м'ясні пироги. Це так само добре, як і гроші. Ми візьмемо їх». Жадібністю грабіжники почали їсти пироги і незабаром впали мертві, отруєні м'ясом. Коли брати прийшли в гарний будинок, де проживав лицар загадок, вони вирішили відвідати лицаря, а молодший брат прокинувся слугою старшою. У лицаря загадок була гарна донька з 12 дівчатами. Нікому не дозволялося одружуватись з дівчиною, якщо б вони не могли загадати загадку, яку б лицар міг не вирішити. Загадали йому брати таку загадку: один убив двох, а два вбили 12, а 12 убили 24, а двоє вилізли. Лицар спробував відповісти на загадку. Тим часом кожна дівчина приходила до молодшого брата з подарунками і задавала йому відповідь на загадку. «Тільки мій брат може дати відповідь», – сказав він. Тоді донька лицаря підійшла до старшого брата і посміхнулася йому. Подарувала йому тканину, а він сказав їй відповідь на загадку. Тоді лицар покликав до себе братів і сказав їм, що він розгадав загадку. «Твою загадку було легко розгадати», – сказав лицар. «Вранці тобі голову відрубають». «Перед тим, як відрубати мені голову», – сказав старший брат, – «у мене є ще одна загадка. Ми з моїм слугою були в лісі на стрілянині. Він застрелив 12 зайців, здер з них шкіру та відпустив їх. Потім прийшов заєць, кращий за інших. Я застрелив його, здер з нього шкіру і відпустив». «Це не складна загадка», – сказав лицар. І всі знали, що юнак дізнався, як лицар знаходив відповіді на його загадки. І лицар зазнав поразки в битві загадок. Так старший брат одружився з дочкою. Старший принц сказав своєму братові повернутися додому
і успадкувати його королівство, поки він залишається в країні лицаря загадок. Старшого брата дуже любили, особливо коли він убив 3 грізних велетнів. Лицар загадок дав йому звання Героя Білого Щита. Герой Білого Щита славився як найсильніша та найхоробріша людина в країні. Багато викликали його на бій, але ніхто його не бив. Одного разу незнайомий кинув йому виклик. Після довгого бою герой у тривозі перестрибнув через кам'яну стіну. «У ваших жилах має бути трохи моєї бойової крові, щоб бути таким сильним», – сказав герой Білого Щита. «Яка твоя сім'я?» «Я син Ардана, короля всього Албана», – відповів незнайомець. Це був давно втрачений брат героя Білого Щита. Вони роками жили разом, але зрештою молодшому брату довелося повернутися на свою землю. Дорогою додому молодший брат зупинився, щоб подивитися, як грають 12 чоловіків. Найменший із 12-ок схопився за нього і потряс, наче він був не більше, ніж дитиною. «Чиї ви сини, що такі сильні?» – запитав він. «Ми племінники героя Білого Щита!» – кричали вони. Молодший брат знав, що він знайшов своїх синів, і що всі живі та здорові. Вони разом пішли шукати його дружину і влаштували велике свято. Протягом сотень років королі Албана походили з їхнього роду.